На Прикарпатті міліція не дозволила продати дитину за кордон. Співробітники підрозділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми ОМВС України в області, викрили у скоєнні злочину 44-річну жінку без постійного місця проживання, яка продала свого 10-річного сина. В ході здійснення оперативних заходів міліціонери отримали і перевірили інформацію про те, що мешканка Прикарпаття активно шукає можливість переправити дитину за кордон і отримати за це гроші. Також достовірно стало відомо, чим, власне, мав займатися неповнолітній, перейшовши під опіку ймовірного покупця. Жінка розраховувала, що син жебракуватиме в Польщі. Я знав, що мене хоче мама продати, але нібито ми хотіли обдурити Поліка. Ми сіли в машину, я на заднє сидіння, а мама на переднє. І мама сказала, я цього хлопчика, і вона, що я хочу його продавати і їхати кудись в Італію. Там. Операція затримання горе-матері відбувалася у місті заздалегідь визначеному жінкою. Після того, як вона знайшла прийнятний для неї варіант і висунула вимоги до покупця дитини, в ситуації втрутилися міліцейські оперативники. Зловмисницю було затримано, щойно вона завершила перерахунок грошей і спонукала сина пересісти в автомобіль чоловіка-покупця. Отримавши жаданих 30 тисяч гривень, жінка заспокоїла невідомця, мовляв, син вартує цієї суми, адже він не тільки слухняний, але й уміє жебракувати. 1 липня цього року працівникам відділу боротьби з злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, було задокументовано факт в ході реалізації оперативних матеріалів продажу дитини. Ну, а саме це мати продала свого 10-річного хлопчика. По даному факту порушена кримінальна справа, горема мати арештована, проводиться розслідування. За незаконні дії, пов'язані з продажем дитини з метою її вивезення за кордон, щодо затриманої порушено кримінальну справу. Вона перебуває під вартою. За подібні злочини Кримінальним кодексом України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років. Тим часом 10-річного хлопчика поміщено у дитячий притулок.